громадський рух «Чесно» в рамках компанії «Стеф за грошима» ініційовує в 15 містах України ось такі от круглі столи, метою яких є створення діалогу між владою і громадськістю. Місто Луцьк – це древнє княже місто. І мені здається, що це має бути одним з пріоритетів розвиток міста на основі історико-культурної спадщини. На жаль, якихось, скажімо, інвестицій величезних наше місто не отримує, так як воно не є промисловим. І ми звідки залучили додаткові кошти? З економії тих коштів, які в нас є. На жаль, на мою думку, в нас є дуже великі проблеми з тендерами поза тендерними закупівлями. Національне патріотичне виховання – це питання, яке ми минулого року прийняли з нашої ініціативи програму національного патріотичного виховання. Зараз стоїть на порядку денному питання про створення центру національного патріотичного військового виховання. В попередній сесії це питання зарубали через особисту неприязнь чи якісь там тьорки непонятні. Зараз ми знову це питання виносимо, щоб воно було. Наступний крок – це створення бюджетного регламенту. Питання потрібне, але питання складне, тому що насправді фахівців в ньому в Луцьку майже нема. Тому ми якби заслабили цю тему, що це треба робити, але поки що на вироблення проєкту рішення не вийшли. Я знаю, інші партії, в принципі, теж підтримують цю ініціативу, тому варто десь, не знаю, можливо, через місяць, другий збиратися за круглим столом і говорити про конкретні кроки по цьому напрямку. Багато пріоритетних питань від представників як УКРОПу, Народного контролю, Самопомочі збігалися. І в результаті домовилися про те, що депутати на наступний сесійний період ініціюватимуть проєкт рішення про створення такої собі групи стратегування, яка, власне, і матиме за завдання розробити стратегію розвитку міста Луцька там, на майбутнє 5-10 років.